Це історія по поверненню на сцену втраченого шедевру. Цей шедевр вважався втраченим більш ніж 60 років. І Ревуцький по пам'яті намагався встановити свій кращий улюблений твір. Ось йому це вдалося, він створив другу редакцію так звану, але ця перша справжня редакція 34-го року, вона зберігалася в Данії, в архіві. І ось кілька років тому ця партитура приїхала до України. Це мала бути сенсація культурна. Це так і є. Це такий німецько-український музичний діалог, тому і так програма називається «Музичні діалоги». Разом з таким одним з вершинних фортепіаних концертів в українській спадщині Лука Ревуцького ми виконуємо одну з кращих світових симфоній. Це друга симфонія Брамса. Це дуже гарна, дуже така живописна, дуже пасторальна така симфонія. Вона десь змальовує почуття людини, глибокої людини, яка любить природу, яка любить світ, яка любить життя.